Молитва за мир і перемогу України. Військові капелани і учасники АТО зібрали сьогодні в Києві на Володимирській гірці на молебень. Господи, помилуй. До молитви долучився і президент України. Він зазначив, що найголовніше зараз – це єдність українського народу. Так, сьогодні нащадки тих, хто свого часу ходили в атаку, чи під командуванням Родіона Малиновського, чи під проводом Романа Шухевича. Всі вони разом в одному окопі захищають Україну від російської агресії. За 2 роки цієї вітчизняної війни за нашу незалежність ми довели світові, що ворога зупиняє не лише сила зброї українських воїнів, але й духовна міць і єдність. Єдність українського народу. А зранку президент і прем'єр разом з урядовцями і ветеранами поклали квіти до могили невідомого солдата.